Організатором дійства став дитячий навчальний заклад «Свята Анна». На жаль, традиції забуваються, а колядники намагаються їх відродити. Різдво для всіх. Саме під такою назвою і гаслом проходило це дійство. Різдво проходить, от всі накривають столи, садяться, подарки. Подарки – це найголовніше, але традиції забуваються. От це прекрасно, що румини, венгри, українці, ми можемо вместе праздновать і вместе уважати традиції друг друга. У такий непростий час, переконані організатори дійства, треба єднатися, і неважливо, якою мовою ви спілкуєтеся. Колядувати можна всіма, що й робили усі учасники. Колядки українською, румунською та угорською подобалися абсолютно всім. Святково прикрашені вози з колядниками проїхали через село і зробили декілька зупинок біля римо-католицького та православного храмів, а також біля румунського консульства. Дуже гарний сьогодні захід. Біля румунського консульства колядували вперше, і ми за це дуже вдячні. Було приємно почути не лише румунські колядки, а й українські та угорські. Власне, тих національностей, які мирно і гармонійно проживають в Солотвині. Кінцевим пунктом став місцевий парк, де і продовжилося дійство. А всі, хто стали очевидцями святкової ходи, були просто у захваті. Любиться, дуже молодиє, красивиє, одєтиє. Пускай гуляють. Прожила 50 років в Краснодарі. Прекрасно. В Краснодарі такої традиції нету. Ходять, колядують, ну не так. Дуже-дуже любиться. Та й те, що любиться, то, що на всякій мові вони колядують. По-румунськи, тепер по-угорськи, по-українськи, по-російськи. Оце мені подобається.